Із середини грудня в Японії гаряча пора генерального прибирання. Тут заведено зустрічати Новий рік у чистому будинку і всередині, і зовні. Промислові альпіністи Сьо Таїто, мийники вікон фешенебельного готелю у центрі Токіо працюють методично і послідовно. На висоті 55 метрів обережність понад усе. Сьогодні вони привертають ще більше уваги. На роботу вийшли в костюмах символу року, що минає, і того, що настає – півня і собаки. Ми з донькою саме говорили про те, як нам це сподобалося. Вона була у захваті, не відходила від вікна. Це означає, що вигляд вони мали дуже правдоподібний. Захват видно і в очах випадкових перехожих. Перемивши вікна кількох десятків поверхів, герої спокійно спускаються на землю. Іто, той, що у костюмі півня, зізнається, його нинішній образ йому не дуже личить. За знаком зодіаку я дракон. Хочу колись одягнути і костюм дракона. Згідно зі східним гороскопом, кожен рік проходить під заступництвом однієї з 12 тварин. Межі року визначають за місячним календарем. Так, Новий рік собаки настане 16 лютого. Однак у Японії його зустрічають, як і в Європі, у ніч проти 1 січня. На відміну від більшості азіатських країн, з 1873 року японці живуть за григоріанським календарем.